Від рашистських обстрілів потерпають і об'єкти культурної спадщини. Так, 14 жовтня ракета окупантів розірвалась біля млина Германа Нібура, який був збудований ще наприкінці 19 століття. Постраждав як фасад історичної будівлі, так і приміщення всередині. Вже за кілька годин після вибуху на місці працювали орендарі цих приміщень та волонтери. Роботи було багато. Від вибуху у нас постраждали майже всі вікна в комплексі з фасадної частини. Постраждала також деяка частина музичної техніки, гіпсові перестінки, дерев'яні перестінки, які були, і там зовсім трошки стільців та іншої офісної техніки. Стіни млина посічені уламками снаряда. Також потрощило вікна та пошкодило рубероїд на добудові. Активісти мали намір тут облаштувати кав'ярню. Проте нині ці плани доведеться відкласти, бо покрівлю потрібно перестилати наново. Та, скоріш за все, одна із добудов конкретно так постраждала від уламків, і рубероїд такий знаходиться, скоріш за все, необхідно міняти. Нині дерев'яними щитами закрили всі вибиті шибки на поверсі. В кількох місцях вже навіть стоять металопластикові вікна. Однак роботи ще триватимуть тиждень-другий. З першого дня ремонтом займається і пан Іван, співзасновник майстерні з переробки пластику. У його приміщенні треба відновити балкон та полагодити стелю, які зруйнувало вибуховою хвилею. Зараз хлопці, які більш так спеціалісти по вікнам, в першу чергу там роблять. Ми тут якби підзабили, воно не дує, дощ не зальє, але потім вони дійдуть сюди, ми з ними відремонтуємо балкон і вікна, щоб тут вже було не дуло, більш тепло було. Ну, а потім якось буде час інші косметичні речі, як там відпавша штукатурка і стеля наша, то вже якось підлатаємо. Тож нині за допомогою волонтерів та небайдужих запоріжців команда планує відновити найвищу будівлю Старого Олександрівська кінця 19 століття. Її звів представник менонітської династії мірошників Герман Нібур. Цей млин був не єдиним у його власника, проте одним з найбільших у Європі за потужністю. У нього у власності його компанії було 11 парових, це таки парових млинів. І саме найпотужніший, самий величезний – це ось той, в якому ми знаходимося. І він побував у Міннеаполісі, тоді це американське місто, воно було, ну, можна сказати, світовою столицею такої борошно-мельної всієї промисловості. І там він побачив найвеличезніший тоді млин, найпотужніший, так званий Пілсбері. Він відомий ще тим, що там Стівен Кінг про нього ще писав. Саме цей американський млин надихнув Германа Нібура на зведення справжнього велетеня в Олександрівську. Цей промисловий гігант виготовляв за добу нереальні тоді 82 тони борошна. Його експортували до 11 країн світу, зокрема на острів Ява. Допомагала у цьому близькій залізниці. Власна колія залізниці підходила. Це головний такий козир, головна фішка. Власна електростанція була. Це в 1795 році, коли, щоб розуміли, в Олександрівську своя власна міська електростанція з'явилась тільки у 1910 році. Тут вже багато років до того була своя електростанція. Після загибелі батька млином починає керувати його син Якоб. На початку 20-го століття тут був гуманітарний осередок, куди меноніти із-за кордону надсилали продукти та одяг. Проте з приходом більшовицької влади підприємство націоналізували. Вже у 2000-ні роки млин перестав працювати за призначенням і став креативним осередком, де проводились різноманітні заходи. Будівля млина і так потребувала реставрації. Нині руйнувань додали рашистські ракети. Але люди, які працюють нині у будівлі, за підтримки запоріжців намагаються зберегти нерухому пам'ятку України. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.